Вітаю, все зараз дивиться. Якість надання житлово-комунальних послуг у Тернополі – це тема сьогоднішньої нашої програми. І у нас в студії пан Владислав Стемковський, заступник Тернопільського міського голови, та Павло Савечко, головний спеціаліст з питань ОСББ управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. Добрий вечір. Отже, тема надзвичайно важлива і болюча. Окрім цього, інформаційним приводом для сьогоднішньої нашої розмови є заява голови Тернопільського міського голови про те, що буде проводитися двомісячник моніторингу якості надання житлово-комунальних послуг, зокрема ЖЕКів. Що спонукало, власне, робити таку заяву і проводити такий двомісячник? Ви знаєте, що в місті Тернополі достатньо велика кількість житлово-комунальних підприємств, які обслуговують житловий фонд, зокрема їх 13 підприємств, і між ними є достатньо гостра і велика конкуренція, тому всі підприємства є приватної форми власності, відповідно, немає комунальних ЖЕКів, які там, можливо, десь шкода було б, де вони мають цю вотчину або територію, яка за ними там довічно закріплена. Є приватні підприємства, відповідно, надання їхніх послуг, прийняття рішення про цих виконавців дається на конкурентних засадах. І тому, так як житлово-комунальна послуга, вона, як і будь-яка інша послуга комерційна, вона повинна мати дві, знову такі, ознаки. Це адекватність вартості до наданої послуги і конкуренцію. Відповідно, для того, щоб ці дві умови зберегти, ми здійснюємо моніторинг і в щоденному режимі. Управління житлово-комунального господарства, як регулятор фактично даного ринку, зобов'язане в щоденному режимі і таким чином здійснювати контроль за якістю. Але міський голова вирішив окремо звернути увагу. Протягом цих двох місяців буде визначено підприємства, які, можливо, надають неналежним чином. Буде проведено фактично рейтингування. І міський голова на прес-конференції це відкрито заявив, що житлово-комунальне підприємство, яке, умовно кажучи, буде останнє в цьому рейтингу, можливо, буде взагалі переглянуто об'єм послуг, які він виконує, буде переглянута територія, на якій воно працює. Можливо, буде проведений конкурс і визначений інший виконавець. Можливо. То, знову-таки, ми побачимо це в результаті періоду цього окремої перевірки. Тому міський голова звернув увагу на діяльність. Це, знову таки, і ЖЕКи зараз напередодні зими мобілізує, заставляє працювати. Одночасно мешканці, можливо, більше інформаційної кампанії буде проведена, більше закцентовано уваги. Мешканці будуть краще, напевно, розуміти, які послуги, з якою періодичністю, якої якості вони повинні отримувати, і будуть розуміти, яким чином реагувати, діяти, якщо послуга неналежної якості надана. Тобто буде в першу чергу проведена, окрім того, що буде контроль за тим, як надаються ці послуги, буде проведена інформаційна кампанія з того, а що потрібно власне людям контролювати, які послуги вони мають надавати. Зараз ми це коротко розповімо, але от одразу запитання. Вже були якісь перші перевірки? Так, перша перевірка от зараз. Цікаво результати почути. В нас є зараз, ну, вона ще не закінчилась. У нас є, ні, я розумію, але є графік. По даному графіку розписані терміни по кожному підприємству. І 16 числа почалась перевірка підприємства Коменерго. Угу. Власне, сьогодні міський голова вже виїжджав в один із будинків, де, власне, зустрічався з мешканцями. Були представники, тут був керівник підприємства, були майстри, майстри дільниці безпосередньо, які відповідають за даний будинок. І там достатньо була така гостра розмова, і люди висловлювали свої враження і свої претензії. Відповідно, директор підприємства, який взяв зобов'язання, визначений термін ліквідувати ті недоліки. І фактично от Коменерго 16 по 20 буде перевірка окремого підприємства. Тому ми 21-22 вересня вже будемо мати результат. Ну і далі всі інші підприємства, визначений графік, закінчиться ця перевірка 29-10. Тобто, відповідно, ми будемо мати на 1 листопада, ми вже будемо мати результати. І, відповідно, знову-таки, якщо буде хтось з підприємств, якесь підприємство буде насправді неналежним чином надавати послуги і буде дуже багато зауважень, можливо, буде проведений по цій території конкурс. Угу. Вам є що додати? Ну, можу додати, що також ми плануємо за результатами цієї перевірки десь підготувати матеріали і перелік об'єктів, які будемо пропонувати до капітального ремонту на 2014 рік. Тобто будемо аналізувати звернення громадян, кількість скарг, звернення депутатів міської ради, акти обстеження підприємств і так далі, тому подібне. Гаразд, я хочу нагадати
чи повідомити, хто не знає, нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете ставити свої запитання і висловлювати свої побажання. Бачу, що є вже телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Тихо будьте. Галакайте його. Чи що? Говоріть. Говоріть. Ви можете говорити вже? Тихо будьте. Вас не чути. Так, говоріть. Говоріть. Анонімний дзвінок. На жаль, щось із зв'язком, і ми не можемо вас почути. Передзвоніть ще раз, спробуйте ще раз. Так, чуємо вас. Відійдіть від телевізора, відійдіть, будь ласка. До нас звертаються жителі вулиці Коцюбинського, будинок 25. Будинкові вже 40 років цього року. Ні одного серйозного ремонту ПП «Східний масив» нам не зробив. Все стирають, що не вистачає коштів. А ми за 40 років вже, мабуть, той будинок викупили. М'яку покрівлю почали цього року через владу, аж до прокуратури дійшло. Поляпали як-небудь, я живу на 5-му поверсі, тече далі. Фасади вже аж до цегли облуплені. Розумієте, аварійний стан будинку доходить. Просимо прийняти міри. Ми до них звертаємося, вони сміються з нас. І все обіцянки. Хто обслуговує вас? Цілими роками обіцянки. Обслуговує ПП «Східний масив». Пан директор, пан Дереворіс. Дякуємо за запитання і за, власне, ваше побажання. Ну, от ми маємо живий моніторинг, в даному випадку прямий ефір у нас на каналі дозволяє вам по-живому одразу моніторити і бачити, і чути, що хочуть люди. Скажіть, будь ласка, окрім цього, що буде проводитися, власне, цей контроль, інформаційна кампанія як буде тривати? Ну, так, зараз у нас на каналі є вже інформаційна кампанія, люди можуть почути, але давайте ми більше їм розповімо про цю інформаційну кампанію, де вони можуть дізнатися, і куди вони можуть більше про те, як буде проводитися двомісячник, і куди вони можуть зателефонувати? Ну, інформаційна кампанія полягає, окрім зовнішніх інформаційних стендів, полягає також в тому, що в міській раді працює зараз гаряча лінія, на яку можуть телефонувати громадяни і відповідно висловлювати, ну, такі свої зауваження або свої претензії щодо роботи того чи іншого ЖЕКу. І на цих телефонах відповідають, власне, не працівники житлово-комунальних підприємств, це і не працівники управління ЖКГ. Якраз це була от ідея міського голови, що там знаходяться волонтери, абсолютно не заангажовані. Їхня функція, вони не дадуть вам якоїсь відповіді на запитання, їхня функція не заангажована, знову-таки, прийняти дану інформацію. Записати от так, як тільки що подзвонив глядач, сказав, що на Коцюбинського 25 ситуація така, що треба негайно щось робити. І ця інформація надходить безпосередньо міському голові, знову-таки, без ніяких фільтрів, тобто ніхто її перед тим не обробляє, тобто вона фіксується і надається міському голові. Вона попадає в окреме доручення і, власне, протягом цих двох місяців буде, знову-таки, працювати, окрім того, що працює 1580 служба, окрім того, що працює диспетчера ЖЕКів, знову-таки, буде працювати ще альтернативний канал інформаційний. Де, власне, як туди звернутися? Звернутися туди можна, значить, телефон, це 23-63-97, або також телефон 1580, той, який відомий всім мешканцям, де можна в повсякденному поточному режимі дати інформацію. Але якщо дозволите, трошки відповім на запитання, яке задав глядач, тому що ми повинні розуміти, якщо ми вимагаємо від житлово-комунального підприємства, від ЖЕКу, так, як ми звикли говорити, вимагаємо якості роботи, то ми повинні розуміти, що ми від нього можемо вимагати і за що ми платимо. Так я хотів би звернути увагу, що ми платимо ЖЕКу в так званій квартплаті, або це послуга за утримання житлового фонду та прибудинкової території. Платимо тільки за виконання поточного ремонту. За капітальний ремонт в квартплаті видатків або коштів немає. Капітальний ремонт повинен здійснювати власник. Власникам будівлі, тобто, окрім того, що квартири є приватизовані, належать окремим громадянам, власники будівлі є міська рада. Якщо будинок не переданий, наприклад, на баланс об'єднання співвласників, або це не житловий кооператив. От більшість будинків в місті власниками є міська рада, і капітальні ремонти – це якраз не функція ЖЕКу. І мешканці кошти за це не платять. Тому, якщо шановний пан сказав, що за 40 років вже виплатили, напевно, вартість цього будинку, насправді ті кошти, які ми сплачуємо, там, гривня 30, гривня 40, гривня 50 за метр квадратний житлової площі, вони уходять на виконання поточних робіт
на надання послуг обслуговування будинку. Вони не акумулюються. Ці кошти не переходять з року в рік. Їх насправді з результатом року ЖЕК зобов'язаний до 15 квітня звітуватися. За попередній рік. Зараз в Тернополі діє побудинковий тариф, тобто може бути, що сусідні будинки, вони різних періодів забудови, різної площі, різний стан внутрібудинкових мереж, і мешканці сусідніх будинків можуть платити, знову-таки, різну квартплату. Тобто десь будинок з ліфтом, десь інша поверховість і так далі. Тому ми повинні розуміти, що ми платимо, знову-таки, ЖЕКу за надання послуг, і в тому числі за виконання поточного ремонту. У нас порядка 40 копійок з квадратного метру, от всі гривня 50. Це якраз вартість поточного ремонту. Ми про це ще поговоримо, власне, який це може бути здійснюється ремонт і які послуги ЖЕК має обов'язково надавати. Маємо глядача, слухаємо вас. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Відійдіть від телевізора і можете починати говорити. Так, ну, наскільки я розумію, не буде. Не буде. Передзвоніть, будь ласка, ще раз. Отже, поточні ремонти може здійснювати ЖЕК. Окрім поточних ремонтів, які це послуги мають надаватися? І з якою періодичністю? Ну, найкраща, найулюбленіша послуга – це санітарна послуга по прибиранню прибудинкової території, тому що її дуже добре видно відразу. Тобто, якщо насправді ЖЕК цю роботу виконав, то якраз її не видно, тому що сміття немає і нам здається, що все нормально. Ми її бачимо тільки тоді, коли вона не виконана. Тобто, коли відповідною періодичністю ЖЕК не здійснив або двірник даного ЖЕКу не здійснив прибирання прибудинкової території, це відразу видно. Тому, коли чисто, це не обов'язково там, що не смітили, насправді це тому, що прибрали, досить часто це може бути в 6 ранку, коли і люди і цього і не бачать. Бачить тільки результат відсутність сміття. Але періодичність залежить від окремо взятого будинку і від тих побажань, які мешканці повинні були висловлювати 2 роки тому під час проведення громадських слухань. Періодичність можна було вибрати, і відповідно це впливає на вартість. Це одна з послуг, знову таки, ну, продовжувати далі. Трішечки ми зробимо паузу, ми продовжимо цю розмову, але послухаємо глядача, тому що, напевно, людина вдруге дзвонить. Будь ласка, запитуйте. Скажіть, будь ласка, наш будинок належить до підпорядкування ДП «Фаворит-1». І в нас неодноразові були звернення до безпосередньо директора цієї фірми про поточний ремонт не можуть зробити. У нас відсутнє світло в першому під'їзді. У нас качеля поломана настільки, що діти тою палкою, мені здається, можуть собі навіть щось зробити. Дуже багато вже було зроблено звернень. І на 1580. І безпосередньо зверталися до директора. Зовсім. Питання добросусідства ніхто не може вирішити. У нас будинок побудували на території, скажімо так, приватної ділянки. Ну, у нас, мені здається, машини в нас немає де поставити в дворі. Цей новозбудований будинок кричить, що це їхня територія. Ну, ми вже не знаємо, куди маємо звернутися. Гаразд. Тарас, зрозуміло, записали адресу. Якщо це новозбудований будинок, то цілком можливо, що він взагалі не перебуває в комунальній власності. Він може бути, це може бути створено в СББ. Досить часто мешканці особливо не вникають в питання, в кого на балансі будинок. Наприклад, цієї зими досить часті були випадки, коли з прибудинкової території не прибирався сніг, не вивозився сніг. Мешканці скаржились на 1580, з'ясовували, що це є ОСББ, і вони фактично самі власники, і кошти акумулюються на окремих рахунках, тому що коли є об'єднання співвласників, то люди платять безпосередньо дане ОСББ, і вже з нього голова ОСББ визначає виконавців послуг, або визначає збори, наприклад, об'єднання співвласників і окремо здійснюють оплату. Але ситуація, що люди просто скаржаться, тому що не надана послуга, і були випадки, коли просто сусідні ЖЕК, які найближче знаходяться до даного об'єднання співвласників, просто виконував і фактично за безплатно, тобто за це не оплачувалися кошти. Але ми адресу записали, ми з'ясуємо, яка там ситуація і чи можна буде втрутитися допомогти. А часто є такі самі звернення? Бачите, достатньо звернень, ну, дуже багато. Критична ситуація, і людина звертається. Звертаються, це абсолютно нормальна властивість людей бути незадоволений тій чи іншій ситуації. Іноді доходить насправді вже до критичної межі, і
Тут навіть, ну, знову таки, ніхто не критикує або не обговорює, що чому люди скаржаться. Але це є властивість нормальна абсолютно будь-якої людини мати якийсь критичний підхід або бути незадоволеним. Тому є планка певна. І тому, якщо ми маємо зовсім руїну, то ми скаржимося абсолютно на все. Якщо в нас більш-менш впорядковання, але, наприклад, там, не знаю, в ліфті брудно, якщо він ліфт взагалі зіпсований, то ми бруду цього може і не помічаємо. Якщо все працює, все функціонує, але ми починаємо звертати вже на дрібні деталі і відповідно так само реагувати і скаржитися. Абсолютно це нормальна ситуація. Тому житлово-комунальні послуги, знову-таки, вони багатогранні. Те, про що ми почали з вами говорити, це, наприклад, така послуга, як обслуговування дим-від-каналів, наприклад. Це послуга, яка пов'язана не скільки з комфортом чи сервісом, вона пов'язана з безпекою. Але, знову-таки, її не видно. Тобто вона функціонує в повсякденному режимі, і ну, те, що дим-від-канал прочищений, і він знову-таки забирає, є тяга, ну, це ми вважаємо, що це є норма. Але знову-таки, те, щоб воно функціонувало, це повинна бути проведена відповідна робота. І вона надається, наприклад, раз в рік, ця послуга, для очистки дим-від-каналів, перевірки. Ми її з вами не бачимо, але вона край необхідна для будинку, щоб там безпечно було проживання. Тому, знову-таки, є певні послуги, які ми з вами їх не бачимо і вважаємо, за що ми платимо. Або, наприклад, дратизація, дезінсекція. Це теж послуги, які обов'язково повинні бути виконані, і ми можемо з вами їх не помічати. Але, дай Бог, її не зробити, то санепідемстанція досить швидко нагадає ЖЕКу, причому вплоть до штрафних санкцій. Гаразд, знову маємо телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, отут ви нам розказуєте, що так все хорошо прибирають, а ви знаєте, що у нас дереворіз становить загрозу для життя людей, він доводить їх до інфарктів, до інсультів. Тому що ви прийдіть, зробіть комісію, опишіть з першого поверха і до криші хоч один під'їзд. Що там не так? У нас під'їзд, він провалився, підмивали водою роками. В квартирах тріснуті каналізаційні труби, дереворіз теж роками їх не ремонтував. Ви кажете, що він прибирає. Кому потрібно прибирання? Хай вони забезпечать, щоб люди не помирали від їхніх послуг. Дуже вам дякую. Яка адреса, скажіть, будь ласка? Данила Галицького, 1. А хто обслуговує? Дереворіз. Ну, бачите, от ситуація. Люди говорять, що не от те, ті послуги, які, звичайно, ви говорите, що непомітні, вони важливі. Але є важливі ті, які вже впливають взагалі на комфорт і безпеку. Це теж дуже важливо. Ну, така послуга, як обслуговування внутрибудинкових мереж. Тобто у нас в місті Тернополі внутрибудинкові мережі гарячого водопостачання, і теплопостачання і гарячої води, послуги з обслуговування внутрянки, так званий, де є підприємство Теплокомуненерго. А послуги з обслуговування мереж водопостачання і каналізації безпосередньо ЖЕКи. Знову-таки, ці послуги включені в тариф. Може бути, що декілька років в даному будинку ці мережі не потребують окремого втручання, але, знову таки, періодичність обстежень і проведення поточних ремонтів впливає якраз на необхідність або відтягування проведення капітальних ремонтів. Тобто, якщо ми вчасно обслуговуємо, якісно обслуговуємо будинок, виконуємо всі регламентні роботи, відповідно, капітальний ремонт потрібно, можливо, робити пізніше. Або взагалі воно буде відтягуватися термін виконання капітальних ремонтів і цих періодів між капремонтами. Натомість, знову таки, це залежить від того, наскільки відповідальний майстер, який відповідає за даний будинок, наскільки професійні слюсарі, сантехніки, які в даному будинку працюють. Тому, якщо говорив мешканець про те, що протікають труби, то знову-таки ми з'ясуємо, знову-таки, чи це є послуги, чи це труби внутрібудинкової мережі водопостачання, водовідведення, чи це є пов'язані з теплозабезпеченням і, відповідно, або Теплокомуненерго, або ЖЕК, якщо в залежності від того, які це мережі. Я думаю, що ми протягом декількох днів цю ситуацію з'ясуємо і виправимо. Ну, яка колись користь прямого ефіру, багато людей можуть напряму звернутися і одразу ви бачите, яка тенденція звернень. Будь ласка, знову телефонний дзвінок, слухаємо вас. Якщо можна, відійдіть від телевізора або вимкніть його, тому що чути, що зумить. І тоді ми вас погано чуємо. Алло. Так, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Доброго вечора. Але відійдіть від телевізора, будь ласка. Довженка, 11, квартира 65, Яворівська. ЖЕК, 13. Я взагалі не знаю, за що ми платимо комунальні послуги. Дорога біля будинку взагалі не ремонтується, відколи цей будинок. Калюжа на калюжі, люди ломлять ноги. Проїхати неможливо, пройти неможливо. Це раз. По-друге, в під'їзді номер 5. Відрізані батареї, потекла вода, прийшов ЖЕК, батареї відрізав, поставив заглушки. Вікно зроблено з 4 кусочків скла.
Почали поточний ремонт. Покрасили, не зашпаклювали. Тече у нас козирьочок над дверима. Ніхто далі нічого не робить. Куди звертатися? За що платити? Скажіть, будь ласка. Обіцяли нам ремонт робити, ЖЕК. 3 роки тому біля будинку, дороги. Ніхто нічого не робить. Дякуємо. Дякую. Давайте тут варто відповісти детально, тому що ми повинні з вами розуміти, що ми не платимо ЖЕКу за ремонт прибудинкової території. Це не входить в квартплату. Ми платимо за прибирання прибудинкової території. ЖЕК не збирає кошти, і ми з вами, як мешканці, не платимо ЖЕКу за ремонт прибудинкової території. Дороги чи міжквартального проїзду, чи безпосередньо ремонт прибудинкової території. І це не зараз, не в радянські часи, тобто ЖЕКи знову-таки кошти за ремонт прибудинкової території не збирали. Тому тут знову-таки не треба нарікати, ми повинні вимагати те, за що ми платимо. Тобто функція відповідних робіт поточного або капітального ремонту прибудинкової території – це є функція знову-таки міської ради. У нас катастрофічно не вистачає коштів зараз. І в цьому році ми виконували деякі поточні роботи від фрезерованим матеріалом, те, що залишалось після ремонту доріг, магістралі загального користування, відфрезерований матеріал, тобто це є фактично той асфальт, який залишається після фрези, так, при високих температурах, ну високих, це там 30 градусів навколишнього повітря, ми використовували цей відфрезерований матеріал для того, щоб втрамбувати і ліквідувати ямковість, яка знову-таки є при будинкових територіях. Але ми теж розуміємо, що це є на дуже короткий період, знову-таки це від безгрошів'я, тому що коштів не вистачає. Ці роботи виконувалися безкоштовно. Тому це, що стосується, знову-таки, прибудинкової території. Але там не тільки стосується прибудинкової території. Жінка говорила про те, що... Жінка говорила про ремонт, так. Ми, знову-таки, адресу записали і зреагуємо. Вона сказала про те, що там вибиті шибки, знову-таки про те, що належним чином зроблено, що там козирьок протікає, і те, що вони пофарбували, але все рівно не... Пане Володислав, я пропоную от зараз, бо є багато всіляких скарг, але як ми, можливо, порадимо людям спілкуватися з ЖЕКом, як фіксувати, як зроблена робота? Адже обіцяли зробити, щось зробили, а щось не доробили. От як зафіксувати, наскільки ця робота зроблена? Кого кликати, щоб це було зафіксовано? Хоча б оцих в рамках того двомісячника, який відбувається. Ну, ідеальний варіант, щоб у нас був в кожному будинку старший по будинку. Це ідеальний варіант. Це хтось з активних мешканців, який має достатньо часу. Ну, досить часто це є пенсіонери, але які мають ще знову-таки силу, які мають ясний розум і фізичну силу для того, щоб спілкуватися і знову-таки акумулювати ці всі проблеми і репрезентувати їх вже безпосередньо від імені будинку. Це ідеальний варіант. Або об'єднання співвласників, або принаймні старший по будинку. На жаль, не завжди це є, і ми можемо мати інформацію знову-таки десь суб'єктивного характеру, можемо мати інформацію тільки від ЖЕКу, який знову-таки не зацікавлений її відкривати. Але одночасно ми, наприклад, зараз під час підготовки до зимового періоду комісійно проводиться обстеження кожного будинку, готовність до опалювального сезону. І формуються паспорта готовності будинків, в яких це все збирається, акумулюється, знову-таки описані всі проблеми. Це зрозуміло. Але подивіться, ми мали кільканадцять дзвінків, які пов'язані з однією проблемою. Люди незадоволені те, як ЖЕК виконував свою роботу. Але це слово і може бути суб'єктивний погляд. Як людям задокументувати, що ця робота виконана якісно чи не якісно? Я почав говорити про те, що старший по будинку. Взагалі, ідеальний варіант, коли люди актують, знову-таки, хтось від будинку або від під'їзду підписує акт виконаних робіт. Чи це стосується, можливо, поточних послуг, фактично, бо прибирання – це є послуга. Або щотижнево підписує акт, наприклад, прибиральниця приходить, або майстер ЖЕКу і підписує в 3 мешканців акт про те, що прибирання там сходових кліток або прибирання прибудинкової території належним чином виконувалося. Ну, це знову-таки простіше речі. Складніше, коли є поточні ремонти, ті ж самі поточні ремонти даху або, наприклад, сходової клітки, де мешканці повинні підписати акт виконаних робіт, де згідні з тим, що такий-то об'єм був виконаний в такий-то період. Зараз зобов'язана в кожному під'їзді, повинна на дошці оголошень висіти інформація про перелік послуг, які повинні бути з якою періодичністю, в якому об'ємі повинні бути надані в даному будинку. Якщо такого переліку на інформаційному стенді вас не висить, то прохання знову-таки телефонувати або на 1580, або 23-63-97 і про це повідомляти. Тому що знову-таки люди повинні володіти інформацією в першу чергу, що повинно надаватися, з якою періодичністю, і далі вже відповідно вимагати належної якості. Те, що ви говорите, мешканці мають право скласти акт
про те, що або послуги не надавались, або описати стан, наприклад, там протікання даху, або що було до того, і що стало після того, і так? Відповідно підписати. І ЖЕК зобов'язаний звітуватися в кінці року знову таки по факту конкретних робіт, які виконані, і відзвітуватися про гроші, витрачені по даному конкретному будинку. Я ще раз підкреслюю, що в місті Тернополі зараз побудинковий розрахунок тарифу. В кожному будинку може бути по-різному. Може бути різне, але знову таки можна в кінці року прорахувати. От, по даному будинку нарахували таку-то суму. Заборгованість є така-то, тому що не всі добросовісно платять. Сума зібрана така-то, стільки-то коштів пішло на адміністративні витрати, стільки-то пішли конкретно на виконання послуг. Пане Павле, ми от з вами перед програмою говорили про те, що у нас була програма по проблематиці житлово-комунальних послуг, і гостя, яка була в іншій студії, говорила про те, що жінка, яка власне споживачем цих послуг, була незадоволена. І була незадоволена після того, як вже ЖЕК прийшов і щось ремонтував. Але врешті-решт вони, напевно, її завдяки ефіру почули, і була зроблена робота, і вона подякувала. Тобто можна говорити про те, що от ці дзвінки, вони все ж таки відображають десь невміння комунікувати ЖЕКів з людьми і водночас неповноту наданих послуг. Бо власне, те, що ви говорили, що жінка написала подяку ЖЕКу за те, що вони нарешті зробили хорошу роботу. Це надзвичайно рідко відбувається. Я, зокрема, за Чехова 4 жінка. Дійсно, дві жіночки були у вас на прямому ефірі в попередній раз. І сьогодні ми знали, що вони подякували працівникам підприємства за те, що фактично виконали ті роботи, які вони просили. Це стосувалося ремонту сходової клітки. Можуть, якщо хочуть, так кажуть в таких випадках. Так, але ви розумієте, що якщо людина задоволена якістю даних послуг, вона не буде зараз телефонувати. І це ми теж з вами розуміємо, що це якби не репрезентативно зараз. Закличемо зараз людей на все ж таки прямий ефір. Шановні глядачі, хто задоволений якістю надання житлово-комунальних послуг, прошу телефонувати. Теж називайте ЖЕКи, щоб ми, бо ми зараз так мовити, зараз складаємо рейтинг найбільш ЖЕКів. От перевірка вже почалася. Так, почалася, так? ЖЕКів, які мають рейтинг негативний, так? А можливо, бо складемо під час ефіру і рейтинг позитивний. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Це з Миколаївської 113. Голосніше, якщо можна, трішки. Миколаївська 113. Я далеко від телевізора. Дуже далеко. Добре, говоріть. Це з Миколаївської 113. Нас обслуговує ЖЕК номер 5. Ми його послугами взагалі не задоволені, тому що ремонт під'їздів вже не роблений приблизно 18 років. Зробили там того року під'їзд, то їхня вина, бо вони довго текла вода, вони не могли знайти, де тече в коридорі, в каналі. По-перше, ми просили для дітей завезти пісок. Вони везуть ціле літо, так і не привезли піску. Зараз зверталися на рахунок гойдалки. Дитина вже впала, тому що там підщипники є. Підщипник розсипався і вилітає штанга. Все рівно вже обіцяли, що приїдуть, так не їду. А потім кажуть, та ми його зовсім заберемо. Що то за відношення до людей? Я не розумію. Як так же, за що ми платимо їм? Дякую. Дякую. Ну, за гойдалку, за пісок ви точно не платите. Знову-таки, це ЖЕКи виконують, ну, тому що нема кому більше виконувати. В нашу квартплату... Це не їх обов'язок, так? Ні. В нашу квартплату, знову-таки, не входить вартість там завезення піску і не входить в нашу квартплату вартість, наприклад, там ремонту дитячого майданчика. Але ремонт під'їзду? Ремонт під'їзду входить, безперечно. 18 років. Але, знову-таки, ми не говоримо про те, що ЖЕКи не повинні це робити. Ми зобов'язуємо ЖЕКи відповідати за будь-який об'єкт, який на прибудинковій території, в тому числі за дитячі майданчики. Ми зобов'язуємо їх, знову-таки, виконувати такі послуги, знову завести той ж самий пісок. Знову-таки, ми за це не платимо. Але враховуючи, що теж будемо чесні, що не всі послуги, які повинні ЖЕКи вчасно виконувати, вони їх виконують, тому відповідно зобов'язуємо їх і робити інші необхідні справи для мешканців будинку. Ми повинні з вами ще одну річ розуміти, що тариф на послуги з обслуговування житлового фонду в нас найдешевший із усіма сусідами, ну я вже мовчу про країни там Європи, наприклад, Європейського Союзу. Послуги по обслуговуванню житлового фонду в Білорусі, в Росії, в Молдові декілька порядків вище, ніж в Україні. Наша послуга зараз, яка приблизно складається по Тернополі, це гривня 50 за метр квадратний, вона не відображає реальну собівартості даної послуги. Розрахунки проводили по реальних витратах, це порядка 3 гривні 50 на квадратний метр. Зрозуміло, що ми... Ну, це в 2,5 рази. Безперечно. Але ми не готові зараз на такий тариф, і тому ми з вами розуміємо, що ми платимо за, умовно кажучи, за половину
тої реальної ціни, і таку якість ми маємо. Тому що ця робота, вона не є дешева. Потрібно тримати штат працівників достатньо великий, потрібно тримати адміністративний персонал, потрібно мати техніку, мати якісь видатки на амортизацію, амортизація того чи іншого обладнання, якісь запасні частини, матеріали, інструменти і так далі. Насправді, це є все не дешева робота. Ми знову таки згадуємо про це прожект тоді, коли щось поломано, щось не працює або не прибрано. Знову таки, коли в нас по трубі тече вода без аварії, ми про неї не згадуємо. Згадуємо тільки тоді, коли виникає якась проблемна ситуація. Тому знову таки, те, що в будинку немає проблем, це не заслуга того, що будинок собі отак, от 40-річний чи там 50 років будинку, він собі функціонує. Але ми з вами звертаємо увагу тоді, коли є проблеми. І правильно люди роблять, що реагують, тому що і телефонують ті, хто активні, і зрештою, ви таким чином маєте інформацію. Будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Алло. Так. Алло, ви мене чуєте? Так, чуємо. Запитання до Станковського. Він чує, так? Чуємо, чуємо. Запитання. 16 червня цього року в прямому ефірі міського радіо ваш підлеглий кавалер почесної грамоти Кабінету міністрів України, пізніше став кавалером відзнаки мера міста, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою екології, овечів, говорив людям, населенню Тернополя, що місто очищено від бур'янів і лопухів. Значить, так як він, йому сказали, що це брехня, і 17 червня він сказав, що ці лопухи будуть скошені. На початок серпня він свою обіцянку не виконав. Я звернувся до мера міста Надала, який обіцяв теж дати команду Лесіво і скосити лопухи на вулиці Богдана Левкого. Сьогодні, вже яке 19 число, 19 вересня, на вулиці, названою в честь великого українця Богдана Левкого, лопухи, кропива і всякі бур'яни не скошені. Так само не скошені лопухи, бур'яни і кропива на правій стороні вулиці почесного, вулиці названа в честь почесного громадянина міста Тернополя Євгена Коновальця. І як в насмішку того всього, на перехрестку Тарнавського і Злуки двосторонній бік борди з обличчям, подібного до обличчя Надала, який зверху дивиться на ті лопухи і на ті бур'яни. Ви колись наведете порядок в місті? Що ви притворили місто? Стидно. Я 40 років живу в місті, яке воно було красиве, але крім... Гаразд, я вам дуже дякую за... Мовити, без образ спілкувалися. Є різні ситуації. За це скошування лопухів відповідають не ЖЕКи. Так, наскільки я розумію? Якщо це не прибудинкова територія. Якщо це не прибудинкова територія. Є ситуація, все одно питання. Я можу писати по ситуації, що ми на сьогоднішній день підприємство зелене господарство, яке здійснює послуги по косінню газонів і тої трави і лопухів, про які ми говоримо, ми їм винні зараз більше, ніж півмільйона гривень. І остання проплата була декілька місяців тому. Тому що проблеми з надходженням зараз коштів до бюджету міського, проблеми з проплатою через систему державного казначейства призводить до того, що ми маємо достатньо великі заборгованості. Те, що вони взагалі виконують роботи, то це треба дякувати, тому що в нас коштів в загальному фонді знову-таки катастрофічно не вистачає. Маємо дуже велику заборгованість перед виконавцями послуг, і вони виконують їх за свої оборотні кошти. Це важлива інформація, до речі, бо бачите, люди ставлять запитання, вони бачать проблему, але у проблеми є причина.
Причина, знову, якщо 500 тисяч винні підприємство, яке має косити лопухи, треба справді їм дякувати, що лопухи, вони щось роблять. Це зарплата людей. Це і квіти, квіткове оформлення, це клумби, це газони. Насправді проблема дуже велика, і тому що мешканці до кінця не усвідомлюють, наскільки зараз є проблема з надходженням коштів до бюджету. Ви бачите, що ми припинили поточні ремонти доріг, тому що знову-таки немає грошей, гроші закінчилися. Те, що ми планували в цьому році, ми дуже багато робіт не змогли зробити, знову-таки, по причині відсутності коштів. Проблема є не тільки зараз в Тернополі, це проблема всій державі. Я думаю, що ми це всі з вами бачимо, розуміємо. Але от окремі недоліки ми з вами бачимо в вигляді лопухів. Знову-таки, якби ми платили день в день за ці об'єми, і ми платили б в належні суми, а я вам скажу по секрету, що в місті Тернополі кошти на утримання зелених насаджень майже в три рази менше, ніж наших сусідів. Тобто ми трошки більше мільйона в загальному маємо в бюджеті видатки на озеленення міста. А такі міста, таких масштабів, от наші сусіди, не буду називати назви міст, але спілкуючись з колегами, їхні бюджети на озеленення порядка 3 мільйонів. Ну, от є різниця. Ну, бачите, але було запитання, можливо, воно трішки було у формі не завжди приємно. Ні, ми дякуємо за зауваження. А так, але річ у тому, що, бачите, ви оприлюднили інформацію, яку люди не знали. А треба, щоб вони знали цю інформацію, бо ця інформація, власне, і може коригувати і тон запитання, і розуміння проблеми. Гаразд. Ми приймаємо ще один телефонний дзвінок. Будь ласка. Будь ласка, слухаємо вас. Так, слухаємо вас. Говоріть. Шановний ведучий, шановні присутні там, що стивився. Що ж ви тільки говорите, що поточний ремонт, тільки прибирання? У нас в домі не робилось ні поточно, ні капітально, хоча нам вже пообіцяли пару років капітально зробити, щоб перекрити кришу. Адресу скажіть і... Повністю. Адресу скажіть. Нам не треба навіть прибирати, ми миємо водою тою, що це, що йде в криші на лестничну клітку. Адресу скажіть, будь ласка. Де не зверталися, немає нікуди. Коменерго номер 3 обслуговує. Адресу скажіть, будь ласка, у вашому будинку. Дзвоним туди. А кажуть, начальника ЖЕКу нема телефону. Ще такого не бачила, щоб у начальника ЖЕКа не було телефону. І де ніхто навіть уваги не звертає. Дзвониш міськраду 1580. Передамо. А далі зачекай, як тільки дощ починає текти. Скажіть, будь ласка, адресу. Чого нам чекати від кого? Адресу скажіть, будь ласка. Луки 31-106. З Луки 31... Дуже вам дякуємо. Ну, маємо проблемні питання. І наскільки я розумію, бачите, скільки ми вже отримали дзвінків, мусимо звернути на це увагу, тому що проблема в комунікації. Люди звертаються. Люди звертаються, можливо, є проблема в коштах, але людям не пояснюють цього. Ну, розумієте, не просто може. Чи будете ви звертати увагу на специфіку комунікації, власне, підприємств і людей? Так. Ви повинні з вами всі усвідомити, що ми найбідніша країна Європи. Бідніше нас тільки Молдова, якщо розраховувати з ВВП на душу населення. Тобто, надзвичайно, насправді, бідна країна. Так, на жаль, сталося. І те, що, знову-таки, які дороги ми маємо, яку ми маємо якість освіти чи охорони здоров'я, це, власне, відображення того стану матеріальної країни в цілому, яку ми маємо. Тому ЖЕКи, знову-таки, не можуть бути виключені. І те, що ми не маємо, знову-таки, належної якості, досить часто пов'язане з грошима. Не тому, що хтось не хоче робити, тому що просто немає можливості. Я не буду зараз розказувати, які суми заборгованості зараз є по підприємству, за пальне, по виплаті заробітної плати. Тому, насправді, проблем дуже багато. Проблеми пов'язані з коштами. З коштами пов'язано тут, насправді, 90% проблем. Ясно, що є питання адміністрування. Є питання відповідальності, але говорити про те, що там ЖЕКи жирують і просто не хочуть робити. Гаразд, але питання проблема в іншому. Люди скаржаться, що з ними не хочуть спілкуватися. Кажуть, що немає номера телефону начальника ЖЕКу. Розумієте, якщо б людина прийшла і сказала, ось ми маємо таку-то суму, ми зробили на таку-то суму. Я думаю, що люди, вони адекватні, вони розуміють ситуацію, вони б це сказали. Ми зараз насправді з вами мали кільканадцять дзвінків, практично всі дзвінки цього ефіру, які вказували на некоректну розмову з ними.
От я думаю, що це варто моніторити. Абсолютно згідно. І знову таки телефон 1580 – це цілодобова служба, де знаходяться диспетчера, які приймають інформацію. Знову таки, досить часто люди дзвонять навіть те, що не має прямого відношення до міської ради, але ця інформація, яка знову таки не пропадає жоден дзвінок, не пропадає жодне звернення. Але окрім того, ще раз наголошую, телефон 23-63-97 – це окрема гаряча лінія, яка приймає от подібну інформацію, про яку ми зараз чули. Скажіть, будь ласка, коли перший буде етап підбиття підсумків того, що буде в листопаді. Тобто ми вже на 1 листопада будемо мати повну об'єктивну інформацію. І знову таки, якщо мешканці окремі не задоволені якістю послуг, які надає той чи інший ЖЕК, вони можуть провести збори мешканців, прийняти своє загальне рішення, або створити ОСББ, або звернутися з проханням надати іншого виконавця послуг. Можуть звернутися з проханням до Тернопільської міської ради. Да, відмовитися від послуг даного ЖЕК. Якщо у разі така ситуація, буває таке, що люди не організовані, вони не зорганізували зборів, але ви маєте от такі дзвінки, так, як ми зараз маємо в прямому ефірі. Що ви будете робити? Знову таки, все залежить від ситуації, яка конкретно в окремому взятому будинку. Тобто, якщо ви маєте дуже багато, маєте 100 дзвінків, 100 скарг. 100 дзвінків, 100 скарг. І ви бачите що проблема є. Це 100 проблемних ситуацій, як правило, пов'язані зі 100 бюджетами. Вирішення кожної проблемної ситуації – це окремі видатки. І якщо, знову таки, ЖЕК можливості є обмежені, так само, як і можливості міського бюджету. Гаразд, якщо ви побачили, що були можливості надати ці послуги, але вони не були надані так, як потрібно. Тернопільська міська рада має право самостійно відмовити, без рішення власне громади, відмовити... Так, безперечно. Міська рада, виконавчий комітет, зокрема, має право визначити іншого виконавця послуг для того чи іншого будинку. І з даним ЖЕКом припинити фактично стосунки в частині робіт, пов'язані з утриманням будинків. Дуже вам дякую. Ми маємо ще один телефонний дзвінок. Ще плануємо трішки поговорити про ОСББ, а часу дуже мало. Ні, вже телефонного дзвінка немає. Гаразд, переходимо до питання ОСББ. Ви вже згадали, що рекомендуєте власне жителям будинків створювати ОСББ. Як ця ситуація в нас вирішується в Тернополі? Тобто, чи створюється ОСББ, як вони функціонують? Є проблеми функціонування чи немає? І чи це є панацея вирішення тих проблем, які власне оголосили, озвучили люди в нашому прямому ефірі? Будь ласка, пане Павло. Станом на сьогоднішній день в місті Тернополі функціонує зареєстровано 320 об'єднаних співвласників, більше половина яких самостійно здійснюють фінансово-господарську діяльність. При аналізі звернень чи скарг громадян, які проживають в цих будинках, все-таки нам з'ясовано, що їх все-таки менше, ніж аналогічний десь об'єм з ЖЕКів. При цьому, звичайно, є там об'єктивних багато, і лише за цей весь період, а перше об'єднання в нас створено було в 96-му році, лише одне було ліквідоване. Тобто можна говорити про те, що на сьогоднішній день це є досить вагомий інструмент, тобто колективне рішення мешканців будинку для прийняття, знову ж таки, і бюджету на виконання якихось робіт по будинку і його утримання. Гаразд. Проблема є функціонування? Чому у нас, власне, є ЖЕК, а ОСББ, всі кажуть, що от створити ОСББ, і пан Владислав наголошує? Будемо говорити, перш за все, що об'єднання співвласників і ЖЕКи – це є прямі конкуренти. Тобто, це є ринок житлово-комунальних послуг, і ми маємо об'єктивно сприймати, що вони між собою є прямими конкурентами. Так це добре. Звичайно, конкуренція… Ініціатива створення ОСББ маєте тільки від людей, так? Так, тільки співвласники. Тобто, якщо люди не знайшли людину і не хочуть зробити власне ОСББ, створити його. Без ініціативи мешканців створити ні ОСББ, неможливо. Звичайно, неможливо. Тому воно і називається об'єднання співвласників. Скажіть, будь ласка, якість надання послуг, якщо ви, може, мали якийсь такий моніторинг, ви чи бачили ОСББ, він вищий все ж таки, ніж ЖЕК? Скажімо, ми маємо десь на запрошення Міжнародного фонду відродження 26 вересня презентувати найкращі практики об'єднання співвласників по місту Тернополя. Ми маємо 4 будинки, які десь реально можемо десь продемонструвати, в який спосіб мешканці вирішили досить складні, на мій погляд, проблеми. Тобто це і аварійний, і ветхий житловий фонд, ліквідація, і комплексна термомодернізація без використання бюджетних коштів. Але ми повинні з вами розуміти, що насправді функція ОСББ – це не бути виконавцем послуг, а бути замовником. Замовник від імені мешканців. Хто виконавець?
виконавець, в залежності від того, кого вони собі вирішили наняти. Це може бути і ЖЕК теж. Може бути і ЖЕК. Може бути ЖЕК тільки в частині, наприклад, обслуговування дим-відканалів. А прибирання вони можуть наняти окрему структуру. А для обслуговування внутрянки іншу структуру. Це вже знову таки ОСББ ідеальний варіант, коли він виступає в ролі замовника послуг, акумулюючи свої кошти, акумулюючи кошти мешканців. Маємо ще один телефонний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Часу обмаль. Алло. Так, чуємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, говоріть. Говоріть, бо часу мало. Алло. Говоріть. Я жителька вулиці Тарновського, 14. Угу. В нас тротуарів зовсім немає. Що нам робити? Засипали щебенем. Ні ходити, ні літати. Зрозуміло. Гаразд. Дякуємо за запитання. Ну, ми вже говорили про це, що це не відповідальність ЖЕКів, так? І питання в коштах. Подивимося біля цього будинку, знову таки, яка там ситуація з тротуаром. Ну, напевно, що вони потребують асфальтування. Ну, таки, і в цьому році вже робіт виконувати ми не можемо, тому що в нас немає коштів. Тобто... Гаразд. Під час прес-конференції, власне, коли йшлося про те, що буде моніторинг якості надання житлово-комунальних послуг, було заявлено про те, що власне будуть контролювати, як от фінансову частину забезпечують ЖЕКи, зокрема, те, скільки коштів вони витрачають, і скільки коштів зібрали. І окрім цього, було озвучено, що ЖЕКи мають до певного числа кожного року подавати звіти до Тернопільської міської ради. Наскільки я розумію, вони мають їх оприлюднювати і своїм споживачам. Спочатку повинні звітувати перед мешканцями, знову-таки перед замовниками даних послуг, і потім вже давати міську раду копію протоколів загальних зборів мешканців, які вони провели, звітуючись про свої кошти. Ми зараз вимагаємо також, щоб напередодні наступного року ЖЕКи збирали мешканців і також декларували свої плани. І ці плани погоджували з мешканцями. Тобто вони повинні повідомити, що ми плануємо за наступний рік зібрати по цьому тарифу таку-то суму. З цієї суми стільки-то йде на поточний ремонт, і є варіанти або зробити там частину поточного ремонту, наприклад, даху, або ремонт під'їздів. Тобто це повинно бути, самі плани так само повинні бути погоджені з мешканцями. Ну, по дзвінках це зрозуміло. Бачите, люди кажуть, що нам дах тече, нам коридор треба підремонтувати. Тобто дуже важливо, щоб з людьми узгоджували, що треба в першу чергу так, робити. Так, але будинки, які 40-50 років, вони, напевно, що потребують капітальних ремонтів. Знову таки, капітальних ремонтів, які нас катастрофічно, ще раз підкреслюю, не вистачає для цього коштів. І можна робити поточним ремонтом кожен рік той дах, але ми розуміємо, що його треба зробити один раз капітальний, там на 10-15 років про нього забути. Тобто... Якась є загальна сума, скільки потрібно коштів на те, щоб зробити капітальний ремонт в найпроблемніших будинках, яким там понад 50 років. Ну, потреба у нас була на початок цього року. Є дефектні акти по будинках, які визначають знову такий об'єм робіт, які необхідно виконати, і самі роботи. У нас було порядка суми на 50 мільйонів гривень. Тобто, ну, понад 50 мільйонів гривень. Так, це те, що треба було зробити. Ну, таки, тому що за ці гроші треба закупити матеріали, заплатити за виконання робіт. Безплатно ніхто робити цього не буде. Ми, чи це виконує ЖЕК, чи це виконує інше підприємство або будівельна організація, ну, таки, за це треба заплатити. І тому ну, в нас коштів, умовно кажучи, 10% від нашої потреби. Це стосується не тільки житлового фонду, це стосується так само доріг, наших тротуарів і всього, що пов'язано з функціонуванням утримання міста. Гаразд, дякую вам за відповіді. Маємо ще один телефонний дзвінок, будь ласка. Ні, вже підказують, що... Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Хоч... Говоріть, будь ласка. У мене є запитання. Пане Владиславе, я дуже уважно слухаю вашу передачу зараз. І от в мене конкретне запитання до вас. От я її слухаю і намагаюся зрозуміти. У мене питання дуже загальне, тому я б, власне, не представилася. А питання такого порядку. Значить, за те, що пісок дітям привозять в пісочницю, ми не платимо. За гойдалки ми не платимо. За капітальний ремонт ми теж не платимо. А пробачте, а 117 гривень і 42 копійки я плачу що? За поточний ремонт і за те, що мені вулицям прибирають територію. Це не тільки мені. Вулицям прибирають територію в нас всі.
Я от, що входить до утримання будинку в розмірі 117 гривень 42 копійки. Я намагаюся зрозуміти, годину ви про щось розказуєте, але ні про що мене, ми ні за що не платимо, бо це чути ЖЕК нам не робить велике, і навіть не знаю що, за те, що він нам пісок привозить. Гаразд, дуже вам дякую. Зрозуміло, бачите, це те, що ми на початку почали говорити, але до кінця не договорили. Тобто перелік послуг, які входять в утримання житлового фонду прибудинкової території. Ми згадували дертизацію дезінсекції, ми згадували димвідканал. Але такі послуги, наприклад, як якщо є ліфт, послуга ліфту по експлуатації ліфта, електроенергія ліфта, електроенергія на освітлення місць загального користування, прибирання як прибудинкової території, так і прибирання сходових кліток, очищення підвалів. Тобто є послуги, які знову таки зобов'язані перелік їх висіти в кожному під'їзді. От проблема те, що ви вже звертали увагу, що відсутність інформації. Власне, те, що на що наполягав міський голова, що мусить проведена бути інформаційна кампанія, і в кожному під'їзді повинен висіти перелік послуг, періодичністю, якої вони повинні надаватися, і в об'ємі, які вони повинні надаватися. Ну, насправді, те, що жінка поставила питання, і вона справді не розуміє, за що вона платить, є результатом не того, що, ну, що щось, так би мовити, люди забагато вимагають. Є результат того, що ЖЕК все ж таки не надав повної інформації про те... Але розумієте, що, наприклад, навіть якщо в цьому будинку декілька років не було потреби зварювальника, або не було потреби ремонту внутрібудинкової мережі, в ЖЕКові є штат працівників, які зобов'язані здійснювати будь-яку годину, може бути будь-яку... Їм треба платити заробітну плату. Безперечно, навіть якщо в той день він в цьому будинку ніяку роботу не виконує. Гаразд, але це знову ж таки проблема ЖЕКу поінформувати людей, що на все це потрібні кошти. Адже це питання комунікації, це те, що ми говорили. На мій погляд, основна проблема, яка зараз є, от емоції людей про те, що я не знаю, за що плачу, які кошти, чому це не зроблено, а чому я звертаюся, мені не відповідають, а чому мені взагалі не дають номера телефону до начальника ЖЕКу, хочу з ним поспілкуватися. Все ж таки це питання не коштів, хоча ми говорили про те, що потрібні кошти, але це питання не коштів, це питання ставлення до людей і питання комунікації. Згідно. Отже, якщо все ж таки буде з'ясовано, що певна кількість ЖЕКів не надають належної уваги людям і не надають належні послуги, то, наскільки я розумію, від них буде більша вимога або ж взагалі відмовляться від їхніх послуг. Але один нюанс, який вже тут фінансово-юридичний. От вони не надали послуги, які люди вимагали і які потребували. Якщо ви з'ясуєте, що послуги не були до кінця надані, і люди скаржаться, а гроші були взяті, ми відмовляємося від цього ЖЕКу. Так? А гроші? Є механізм, щоб гроші, які ЖЕК не додав в послугах, були повернуті? Ну, два роки тому був прецедент в місті Тернополі, таке підприємство як Обнова. Їх то було три обнови. Обнова С, Обнова Т і Обнова... здається. Три підприємства, які належали одному власнику, де не зрозуміло, в якому напрямку зникали кошти, вони не надавали належної якості послуг, дуже багато було звернень і скарг від людей. Ми визначили іншого виконавця, дане підприємство житловий фонд не обслуговував, але разом з грошима фактично воно зникло. Вони не заплатили порядка 60 тисяч за послуги з електроенергії, ліфтів і освітлення місць загального користування. Ці гроші заплатили інше підприємство. Тобто вони були винні міським електромережам і була загроза відключення будинків. Декілька днів навіть будинки ці були відключені. Вони не розрахувалися з своїми працівниками. Теж я не готовий зараз сказати, але це порядка, здається, близько 100 тисяч гривень не заплатили заробітну плату. Зараз судові процеси тривають. Тобто тільки через правоохоронні органи можна взискати і повернути ці кошти. Іншого, на жаль, шляху немає. Гаразд, я вам дуже дякую за те, що ви до нас прийшли на прямий ефір, за те, що ви сумлінно і терпеливо слухали запитання, нотували. Власне, це моніторинг. Ми бачимо, що питання не у вас, питання в ЖЕКах, які спілкуються з людьми. І це треба робити висновки. І, можливо, ви зробите якраз корекцію у своєму моніторингу. Як от є люди... 9 окремих звернень, і по цих 9 зверненнях завтра це буде окреме доручення по кожному. Вам дуже дякую за активність. Всім, хто нас дивився, хто телефонував особливо. Ми будемо відстежувати цю тему і будемо ще робити на цю тему прямі ефіри. Дякую, бувайте здорові.